Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. У Миколаєві завершилися навчання в 11-му окремому стрілковому батальйоні територіальної оборони. Цей батальйон сформували чоловіків, які вже звільнені в запас або з якихось причин не підходять для проходження військової служби. Результатами були нагороджені у нас найкращі військовослужбовці, як серед офіцерського, так і сержантського та рядового складу. Були номінації у нас краща рота, кращий взвод, краще кулеметне відділення, кращий розвідник, кращий медичний працівник, ну і решта по спеціальностям, кращий зв'язківець. Я хочу зауважити, що збори пройшли на високому рівні. І діти, які живуть на вулиці Ліскова, де сталася аварія колектору, поїдуть оздоровлюватись за рахунок міського бюджету. Ініціатором виступив один з депутатів Миколаївської міської ради. Оздоровити дітей вирішили через те, що вони понад місяць змушені жити в не найкращих умовах через аварію на колекторі по вулиці Лискова, а саме дихати нечистотами. Щоб відправити дитину на відпочинок, батьки мають надати необхідний пакет документів. Наразі зареєстровано 21 заяву. Двоє дітей вже відправились до рекреаційних зон сіл Коблеве та Рибаківка. В цілому ціна, середня ціна путівки – близько 5 тисяч гривень. Тобто я вважаю, що це 200-250 тисяч гривень. Тобто 50 осіб – ось так я орієнтовно, ну бачу ось те, що в мене на окрузі. Ми не все закриваємо, а саме ті вулиці, які примикають – Ліскова, Богородична, Даля, Нова, Сидорчука, тобто ось ці вулиці. У Миколаєві завершився шостий рік навчання в університеті третього віку. Викладачі та слухачі курсів підбивали результати на круглому столі. І ви знаєте, дуже приємно от бути в такому, як востребованому. От нас хочуть. А тоді, коли ми вже виступимо, тоді вже вони такі довольні, що ми обнімаємося. Ми такі, ну, в общем, видно, що ми до них дійшли, до їхніх душ, а вони до нас. Людмилі Володимирівні 71. Жінка заснувала ансамбль «Джерело» 6 років тому на базі університету третього віку. Хочеться таких людей підняти, усі такі, що вже бабушки. От йдемо у під'їзд засидять. Куди ти йдеш? Нарядилася, йду. А як на сьогодні фестиваль, на сьогодні концерт. Та сьогодні ж канікули ж нема, а нам воно хочеться. Університет третього віку об'єднує понад 1000 людей віком від 60 до 86 років. Для студентів створюється окрема навчальна програма. Усього функціонує 6 факультетів різної спрямованості. На круглому столі про результати роботи доповідали і керівники творчих та інтелектуальних факультативів. Коли мене сюди запрошують, прихожу, проводжу їм заходи, що деколи, спортивний варіант цієї гри. Одні з моїх найулюбленіших учнів, у них можна вчитися багатьом речам. Вони дуже великі хазяйки всі, кулінарки, рукодільниці, вони великі молодці. Серед цьогорічних досягнень – розширення територіальної бази, введення у навчальну програму інтерактивних технологій та створення електронних ресурсів університету. Ми провели вже випуски і во всіх територіальних центрах. Ми в кінці цього, в цьому році працювали із організацією, яка є в університеті імені Сухомлинського. І ми сьогодні проводимо круглий стіл, щоб об'єднати зусилля і наших територіальних центрів, всіх організацій, вирішення проблеми університетів третього віку, для того, щоб залучити як можна більше людей поважного віку Миколаївщини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка відкрила 4-та персональна виставка миколаївського фотографа Олександра Сайковського. На світлинах – журналісти місцевих засобів масової інформації. Епізоди, так Олександр Сайковський назвав свою експозицію. В ній 55 чорно-білих фотографій, оформлених у хендмейд-рамках з газет. Я працюю в газеті. Газета у нас чорно-біла, не кольорова. Оформлення концептуальне таке, бачите, не в звичайних рамочках, а така інсталяція з газети.
Загалом з 2012 року Олександр Сайковський назнімав понад 300 світлин, де зображені миколаївські журналісти під час роботи. Працюючи як репортер на певних заходах, автор ловив об'єктив і своїх колег. Це була одна із громадських акцій на Миколаївському майдані, але вже у постмайданний час, вже під час війни, просто ми збиралися тоді з громадськими активістами. Точно не скажу, що саме була за подія, але знаю, що були громадські активісти, були волонтери, проводили ми там своє збіговисько, свою акцію. Так. І от якраз в той момент Сашко мене і впіймав. Я ж оператор, я намагаюся бути поза кадром, там, сховатись за камерою. Але Олександр Сайковський, він майстер свої справи, та він буває ловить мене. Одна з його ще найяскравіших фоток, це була як на День Незалежності України, коли наша телекомпанія робила ПТС Дня Незалежності в Миколаєві. Олександр Сайковський, я стояв на сцені, та він мене спіймав цю роботу. Що це вже далеко не перша така родинна фотографія, яку робив Олександр. Є фотографія навіть де три покоління. Я, донька і навіть моя маленька онука. І у Олександра він завжди встигає помітити такі миті, за якими не встигаєш і сам прослідити. І потім бачиш і думаєш, це ж треба, як він встиг це зловити і потім показати. Ідея створити таку виставку належить колезі Олександра Сайковського. Вона спитала фотографа, коли ж він покаже глядачеві світлини, на яких зображені саме журналісти. Минулорічні плани відкрити виставку зірвались. В цьому році автор таки створив експозицію і присвятив її професійному святу – Дню журналіста. Наступного року фотограф обіцяє епізод другий. Окрім фотографування, у Олександра Сайковського є ще одне захоплення – борщ. Набір для його приготування презентувала автору фото колеги під час відкриття виставки. Держаться в цьому пакеті борщ. Не банка з борщом, але я думаю, що якщо не жена, то Саша з допомогою старшої дочери може бути сюди зазряпати. Марія Савицька, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00 із Валентиною Гуровою. А я прощаюсь з вами, бажаю вам вдалого дня та гарного настрою.